Червоний Хрест евакуює людей з обстріляних росіянами сіл. Мобільний госпіталь в Миколаївській області – повноцінний заклад для швидшого лікування. Продуктові картки для миколаївців. Які можливості у власників? Минулої доби російські війська обстрілювали селище полігон Миколаївської області. Про це повідомив прес-офіцер Дмитро Плетенчук. Місцеві жителі розповідають, останні дні обстріли почастішали. Ми ж з полігона, там з першого дня, як почалося, і до цих пір. Да. А сьогодні вже понятно було, що б'ють просто по селу б'ють і все. І по всьому селу, по всьому периметру села. У нас раніше вікно полетіло, одне й друге, й двері пробило. А цей раз, слава Богу, ну так дуже багато по селу розбито. Утром сьогодні дуже були обстріли, дуже по селу. 7 годин. У 7.20, як почалося, і час добрий, безперестанно. Такі тяжелі орудія били. Жителька селища полігон Наталія розповідає, дослухалась до рекомендацій комендатури міста та евакуювалась. Взагалі ситуація була стабільна до оцих вранішніх обстрілів. Дуже сильна якась зброя, дуже гучна, і вона лякає. Тому ми вирішили поки на якийсь час виїхати, щоб не заважати нашим військовим. Працювати спокійно, не наражати на небезпеку старших і молодших. Ще не знаємо. Хлопці нас привезли. В іншому разі тут тихо. І це вже багато для нас. Через постійні обстріли знаходитись в селі було неможливо, розповідає Інна. Виїхала, аби врятувати дочку та внука. У нас вже кілька днів почали снарядами закидувати село. Страшно. За ребенка я б осталась, если б не внук. Просто дочка без меня не хотела уезжать. Пришлось выехать из-за ребенка. Но пока да, но не факт, что если за этих пару дней ничего не изменится. Были, прилетали осколки во двор, там какие-то снарядики небольшие. Ну, и в подвалах сидим. В любой момент. Начинают только после первого прилета, мы сразу бежим в подвал, сидим, прячемся, потому что мы не знаем, куда оно может упасть. Волонтери Червоного Хреста організували евакуаційні автобуси за кілька годин та привезли людей до міста. Тут вони тимчасово перебуватимуть в інтернатах для переселенців. Стала сьогодні остра необхідність евакуювати жителів поселка Полігон. Ми предоставили таку можливість, забрали людей, перевезли в інтернат, который готов их принимать с расселением, с питанием в тишине. У некоторых были попадания рядом в частные сектора. Некоторые очень напуганы, очень громкие взрывы. К сожалению, люди не выдерживают такого шума, и это неспокойные ночи, это постоянное переживание и особенно страх за детей. Вот, поэтому за вчера, за несколько часов, с вечера, с 6 часов вечера до 9 утра была организована группа, благодаря опять-таки волонтерам этого же села, которая знает этих людей, обзвонила, пригласила, назначила сегодня время, и мы организовали машины, автомобили, автобусы, чтобы этих людей эвакуировать в наши интернаты в городе. Інтернати для переселенців передбачають тимчасовий захист. Далі волонтери можуть запропонувати людям евакуацію до країн Європи, розповідає Ксенія. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські війська обстрілювали Миколаїв касетними боєприпасами з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С» та ствольною далекобійною артилерією «Піон». Вночі 31 травня обстрілювали Широківську громаду Баштанського району, Брезнегуватського громаду. Одна людина загинула. Вогонь ворог вів з окупованих територій Херсонської області. А зранку 1 червня з 4.50 обстрілювали місто Очаків. Заступник мера Олексій Васьков повідомив, що обстріл не коментуватимуть. За попередню інформацію, зруйновані будівлі, одна людина поранена. Сьогодні вранці в чергове Очаков був обстріляний нашим ворогом. Такий собі подарунок до Дня захисту дітей ми отримали. Але що хочу сказати всім, хто задає
питання в відкритому доступу в соціальних мережах. Ми не коментували, не коментуємо і не будемо коментувати дії військових. Кому цікаво і хто знаходиться в місті, всі бачать, де що і як відбувається. Головне сьогодні, що всі залишилися живими, і це, я підкреслюю, найголовніше сьогодні. Все інше, що зруйновано, відбудуємо. Ми також намагаємося не давати коментарі ніяким засобам масової інформації. Вважаємо, що тактика, яку ми обрали, правильна. Тому не раджу шукати з нами зв'язок і визбирувати якусь інформацію, яку ми не надаємо. Регіони, ну ми їх іщемо. Тобто я вже думав там попитатися, але не важливо. Сьогодні день защиты дітей, і звичайно ми цей день проводили тим, що організували якісь мероприятия для дітей. В этом году, то есть мы уже 3 месяца своровали жизни детской подлые расисты. Но вижу, что мы оживаем, есть перспективы, люди радуются, ремонты начинают делать. Также закупаем кучу материалов строительных для восстановления разрушенных домов. Город оживает, хоть мы все говорим, не надо, еще 2-3 недели подождите, пока ЗСУ там их оттолкнет. Люди многие не ждут, но я все-таки вот присоединюсь к мэру и скажу, что те, кто имеет возможность, потерпите. То есть сейчас активная фаза такая защиты. У полоні російських військ перебуває відеооператор телеканалу «Суспільне Миколаїв» Василь Філімон. Чоловік зник безвісти 15 травня під час виконання бойового завдання. 26 травня його дружина Юлія Філімон отримала звістку про те, що Василь у полоні. Той момент життя воно зупинилося. Це таке дивне відчуття поєднання жаху і надії. Коли ти розумієш, де він, в яких він умовах, тобто ти нічого про них не знаєш, але в тебе є надія і є шанс на те, що ти повернеш чоловіка додому. До лав Збройних сил України Василя Філімона призвали 24 лютого, у перший день повномасштабної війни. Звістка про те, що співробітник філії потрапив у полон, приголомшила, говорить продюсерка каналу Катерина Лисюк. Адже на роботі Василя цінують як фахівця і як людину. Дуже відповідальний. Його роботи – це просто дуже круті роботи. Те, що він робить, це реально дуже класно. Дуже цінуємо його як співробітника і як людину. Завжди усміхнений, завжди веселий, завжди допоможе, завжди підкаже. Ми дуже його любимо і дуже переживаємо за нього. І дуже сподіваємося, маємо велику надію, що він повернеться до нас, бо ми просто дуже-дуже хочемо, щоб він був з нами. З 2014 року Василь Філімон – донор крові, що для нього надзвичайно важливо. Він вважав, що це його обов'язок, що це та місія, якою він зможе допомагати суспільству. При своїй вазі 60 кілограмів кожні там, 3-4 місяці він здавав кров. І якби можна було робити це частіше, це було б частіше. На Суспільному Василь працює відеооператором з 2016 року. Для своїх колег чоловік став другом. Він завжди ходить зі своєю улюбленою книгою і коли заходить до нас, до Нізруму, і говорить, а я щойно прочитав от в книзі те-то-те-то, і починає нам зачитувати якісь з неї цитати. І ми так з нього насміхаємося по-доброму і називаємо його ходячою Вікіпедією. І от коли я дізналася, що він потрапив до полону, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Тому я вірю, що Василь скоро повернеться і ми, як раніше, будемо знімати класні сюжети. З Василем ми знайомі майже 10 років, ми навчались в одному коледжі і тоді ще сперечались за місце президента студентського нашого навчального закладу. Вже тоді я зрозуміла, що у цього хлопця велике майбутнє, що він далеко піде. Вася класний друг, Вася надійне плече і Вася дуже кльовий колега, тому ми дуже чекаємо на Васю вдома, Васю чекає робота, Васю чекає сім'я, дружина і багато друзів. Суспільний мовник звертається до української влади та міжнародної громадськості із закликом всебічно та усіма можливими способами сприяти визволенню Василя Філімона. На нього, як і на інших полонених, чекають вдома.
Я розумію, що для багатьох Василь – це лише один з тисячів. А для мене це людина, це цілий Всесвіт. Я дуже чекаю на той день, коли я побачу його. Він зможе мене обійняти і сказати: «Травка, я тебе кохаю». Цього тижня на Миколаївщині буде розгорнути і почне працювати мобільний госпіталь, який Україна отримала від Нідерландів, повідомила кореспондентам Суспільного голова обласної ради Ганна Замазєєва. Госпіталь розгортається протягом 12 годин, також швидко згортається і може переміщатись в залежності від потреби. Призначений для надання допомоги військовим та цивільним. Дійсно, ми отримали від Голландії госпіталь, але окрема подяка Служби безпеки України, оскільки вони передавали, вони приймали собі на баланс. Вони визнали Миколаївську область, яка першочергово цього потребує, оскільки у нас є військові бойові дії. Нам передали цей госпіталь з Голландії, вже прийшов на Миколаївщину. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники Півдня України! Міжнародний день захисту дітей Сили оборони Півдня вітають майбутнє покоління юних українців і бажають бути сильними і відданими своїй країні, вірити в перемогу, зростати гордістю батьківщини, рівняючись на її захисників. Обстановка на лінії зіткнення стабільно напружена. Ворог стриманий нашим контрнаступом, обмежений в можливості просування вперед. Продовжує укріплення на другому рубежі оборони. Для коригування вогню та оцінювання результатів вогневого нальоту противник двічі запускав безпілотники на Миколаївщині, а потім з Кімбурзької коси реактивними системами залпового вогню «Град» наносив удари по Очакову. Зруйновано приватний будинок, а також суттєво пошкоджено портовий морський буксир та іноземне цивільне вантажне судно. Пожежу вдалося загасити. За попередньою інформацією, поранення дістала одна людина. Протягом ночі обстріляна Широківську та Березнегуваську громади, уражено житлові будинки та присади споруди, сільськогосподарську техніку, одна людина загинула. На Херсонщині, де відключено мобільний зв'язок українських операторів, окупанти намагаються хитрощами із оформленням мобільних карт кримського оператора виманити у громадян їх паспортні дані для фальшування майбутнього псевдореферендуму. Чергові провокації з перевдягненням рашисти влаштовують в окупованих населених пунктах. Врядившись в однострій Збройних сил України, вони ходять по домівках жителів сіл Херсонщини та розпитують, де зараз позиції росіян. Тих, хто довірливо починає розповідати, думаючи, що своїм допомагає, хапають і вивозять в невідомому напрямку, без пояснень і зв'язку. Віроломство і застосування заборонених методів і форм ведення війни ганебною армією світу не має межі. Корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі без мін. А ось вороже міни море продовжує виносити до берегів Одещини. Вже четверту за дві доби зірвану морську небезпечну знахідку виявлено неподалік одного з пляжів області. Фахівцями корабельної підривної команди військово-морських сил міну підірвали просто в морі, на безпечній відстані від берега. Наголошую на дотриманні заходів безпеки та інформаційної гігієни. Не піддавайтесь хибному інформаційному впливу. Вчасно і правильно реагуйте на сигнали тривог. Не наражайте себе на небезпеку, відвідуючи заборонені місця і об'єкти. Тримайте стрій, все буде Україна! За минулу добу на Миколаївщині поранено 22 людини. Серед дітей травмованих немає. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки. Станом на ранок 1 червня в миколаївських лікарнях перебуває 256 людей. Ще 26 отримали допомогу амбулаторно. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького – один із закладів, у яких миколаївці можуть оформити картки для отримання продовольчої допомоги у вигляді буханця хліба та консерви на одну особу раз на три дні. Пенсіонерка Олена розповідає, що напередодні у черзі були конфлікти, поки не організували запис по номерах, щоб тим, хто не встиг оформитися в один день, не доводилося потім знов ставати у хвіст черги. Это мы сейчас навели порядок. Вот мы, вот Марина, я, вот тут распределяем людей. А вчера здесь вот такой вот кагал был, непонятно что. Вызвали милицию, пост здесь стоял, пока милиционер не стал и не сказал: так, всем сойти со ступенек. Те, кто записывается первый раз, значит сюда, те, кто с номерами не получил еще, сюда. Вот, ну, кто не успел пройти, тогда только чуть-чуть стало. А сегодня уже, видите, более... Сегодня это уже шикарно. Мы уже красиво стоим, культурно. Катерина втратила роботу і заробіток одразу після повномасштабної російської агресії.
Вот последнюю зарплату получила и все. От того момента с 25 числа уже сижу без работы. Все. И денег ни копейки нет. И приходится ехать в другой город за Одесскую область. Там устраиваться на работу. Потому что тут работы нет. Да. Пенсіонерка Валентина говорить, що вирішила оформити допомогу про всяк випадок. В принципі, пенсія є, її купуємо, а якщо мало, на всякий случай, вдруг попозже нам понадобиться. Олена прийшла оформити і отримати допомогу, бо її родина, вона, донька і чоловік, залишилися без джерел фінансування. Я не можу вийти на роботу, тому що після декретного в мене дитина, вона 2 дні ходить в сад, 3 неділі боліє. Я не можу. У мене робота муж, батько дитини. Так вийшло, що ця війна натрапилася, і в мене, виходить, його уволили з роботи. І він залишився без роботи. Да, він отримав допомогу, 6500, так як говорили, але ті 6500, ви знаєте, не поможуть. Оформлюють і видають містянам картки на отримання гуманітарної допомоги працівники бібліотеки. Це наші співробітники, які пройшли навчання спочатку цієї роботи. Вони, ми один одному допомагаємо. І щоб це було легше і швидше всіх прийняти, запускаємо по 5 чоловік, оформлюємо карточки, випускаємо і інші. У нас все добре, люди довольні. Бібліотекар Ігор говорить, що для цієї роботи його з колегами навчали у міському будинку вчителя. Як працювати з формами, як заповнювати, які документи необхідні від громадян. Будь-яка людина від 14 років може прийти, предоставити паспорт та код свій та отримати картку. Це лист А4, там прізвище, ім'я по батькові, код, дата видачі та дата кінця срока видачі. Та форма, в якій на пунктах видачі хліба заповнюється дата, коли чоловік прийшов та отримав хліб. Раз на 3 дні. Ігор каже, щодня оформлюють до 500 людей. Кожен має прийти особисто. Виняток роблять для близьких і родичів за наявності необхідних документів. Якщо це одна родина, є документи, оригінал паспорту та коду, і по якійсь причині людина не може прийти, то в цьому випадку ми можемо видати. І отримати допомогу член родини зможе за паспортом та карткою родича. Якщо за станом здоров'я людина не може оформити та отримати допомогу особисто, це можуть зробити для неї не лише родичі, а й сусіди, знайомі, говорить директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Він теж може попросити сусідів чи кого, щоб виписали на нього цю картку, і вони також за нього зможуть получати цей хліб. Я думаю, для таких людей ми будемо робити виключення, я маю на увазі, що хтось за них зможе отримати. Сергій Василенко говорить, що у Миколаєві на базі комунальних установ діє 21 пункт видачі безкоштовного продовольства. Їх кількість планують збільшити, як і обсяг допомоги. Починали з роздачі за програмою Організації Об'єднаних Націй 15 тисяч буханців хліба та консервів щодня. Не дуже багато для міста, але без обліку і карток громадянин міг отримати допомогу кілька разів у різних пунктах. Навіть після введення карток соцпрацівники фіксують такі випадки. Вже 2 дні ми видаємо картки і спеціально ж ввели електронну форму. І на сьогодні вже показала, що є ряд людей, які все-таки ухитрилися отримати картки в декількох містах. Чому? Тому що трошки буває, зависає програма і записують вручну. Тому я теж хотів таким громадянам сказати, що всі ці, в зв'язку з тим, що все воно йде в електронний обіг, да, і у нас є така програма, всі ці люди будуть виявлені і їм не буде видаватися взагалі по карткам хліб, якщо вони будуть виявлені, що отримали декілька карток. Тобто у таких громадян картки вилучать. Оформити і отримувати допомогу можуть усі жителі Миколаєва та зареєстровані тут внутрішньопереміщені особи, які мають паспорт та ідентифікаційний код. Федір Бондар, Катерина Лисюк, Даніїл Сліж. Новини на Суспільному. Миколаїв.
2 червня в Миколаєві очікується ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 18 градусів вночі до 30 градусів вдень. Вітер південно-західний в першій половині дня та південно-східний у другій – до 2 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вранці до 93% та ввечері знизиться до 38%. Тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика.